Вітаю! Це в мене пеларгонія мови рік, яка розмножується насінням. І в цьому році я хочу її зберегти взимку іншим способом, ніж зазвичай. Завжди вона зимувала в мене просто на підвіконні при плюс 5 градусах, а якщо температура падала в приміщенні нижче нуля, то я накривала її агроволокном. Вона добре виходила із зимівлі і рясно завжди цвіла. Але зараз я хочу зекономити місце під зберігання пеларгонії. В цьому горщику вона росте вже 3 роки без пересаджування. Грунт тут під нею такий доволі твердий, з городу. А для того, щоб зберегти цю пеларгонію, мені потрібно звільнити коріння від цього грунту. Ну і для того, щоб вже пересадити її в більш поживний грунт. Але бачу, що дуже сухий і щільний ґрунт, і звільнити корінці від нього, мабуть, без шкоди для рослини я не зможу. Бачите, як відламується прям глиба разом з корінням. Якщо б це був такий пухкий торф, то проблем не було б. А так це, як я казала, земля з городу, тому вона так себе і поводить. Ну, тому для того, щоб не травмувати корінці, не обривати їх забагато, я проведу над пеларгонією певні маніпуляції. А ви поки підпишіться на канал та поставте лайк, якщо це відео буде для вас корисним. Отже, для того, щоб зберегти корінці і одночасно звільнити їх від такого вже сухого, важкого ґрунту, я занурюю пеларгонію разом з комом землі у теплу воду десь на 12 годин. І ця процедура не тільки допоможе максимально зберегти корінці, а і наситить вологою рослину, що теж дуже важливо, коли ми відправляємо зимувати рослину от з голим корінням і без ґрунту. Тому що основна причина, чому гине наша пеларгонія при зберіганні – це брак вологи. Поки пеларгонія відмокає, я її почищу, тобто видалю всі квіти та листочки, які вже засохли. Взагалі, промивання коріння від землі можна робити вже на початку жовтня, але я чекаю, поки пеларгонія подасть знак, що вона вже починає засинати, в неї жовтіють листя, вона перестає цвісти, і тільки тоді приступаю до її консервування. Отже, пройшло 12 годин, ґрунт наситився вологою, рослина наситилася вологою, і тепер можна приступати до обережного розділення рослин одна від одної та звільнення коріння від ґрунту. Тепер це зробити досить легко, але все одно я не поспішаю, не намагаюся повністю вже так звільнити від землі ці корінці, хай вона буде трошки ще налипша для того, щоб зберігати вологу в них, щоб не так сильно вони пересихали. Якщо грудочка велика, от як ця, то доводиться, не виймаючи пеларгонію із води, звільнити корінці від основної маси ґрунту, потім обережно так прополоскати. Від коріння добре відпадає ґрунт непотрібний, і пеларгонія вже готова до другого етапу консервування на зиму. Найбільша складність виникла, коли я розмочувала цей великий ком. Ну, він ніяк не хотів розмочуватися, довелося його отак от потерти і шар за шаром знімати цей ґрунт. А потім вже, бачите, почали потихеньку від'єднуватися пеларгонія одна від одної. І нарешті всі кущі відокремлені один від одного. Добре їх прополіскую. І коріння вже максимально збережене та звільнене від ґрунту. Якби б я не скористалася таким мокрим методом, то навряд чи залишились корінці такими б довгими. Якщо волога в стеблах пеларгонії потрібна, то на корінні вона зовсім зайва. Тому потрібно добре просушити тепер корінці. Можна залишити пеларгонію висихати просто природнім шляхом, але в мене зараз немає часу, тому я скористаюся тканиною для того, щоб гарно так віджати вологу, максимально віджати вологу з коріння. І роблю це до тих пір, поки вся прям тканина не просочиться вологою. Потім прибираю тканину та дивлюся, наскільки гарно була віджата вода з коріння. Ну, бачу, що більш-менш нормально, але ж все ще коріння за рахунок того, що на них ще багато ґрунту, воно ще доволі таки вологе і все ж таки потрібно його ще досушити.
Для цього скористаюся звичайними паперовими серветками по дві штучки. І так, обертаючи корінці, знов-таки гарно притисну, щоб волога пішла у серветку. Корінці довгі, тому за два етапи виходить їх просушити так. Ну, вже краще. І тепер залишу цю пеларгонію трошки подихати повітрям, там годинку-дві. Наступним етапом беру агроволокно щільністю 30 грам на квадратний метр. В один шар таке агроволокно захищає рослину від приморозків до мінус 5 градусів. Одночасно воно пропускає повітря, світло і дозволяє рослині дихати. Складаю його у декілька шарів і починаю замотувати в нього пеларгонію. Для замотування, звичайно, можна скористатися і папером, але навіть коричневий папір буває такий трошки вощений, і він погано пропускає повітря, не пропускає світло. Тому я вважаю, що скористатися краще все ж таки спанбондом, ніж папером. Зверніть увагу на те, що при такому способі зберігання пеларгонія не обрізається. В неї залишаються і листочки, і стебла, тому що в них ще збереглася волога, поживні речовини, і ці речовини потрібні, щоб пеларгонія добре перезимувала. Звичайно, що листя загинуть з плином часу, але нічого страшного. Головне, щоб стебла і корінці у нас були цілі. Замотую цю ляльку добре, так. І тепер нам потрібно підвісити цю пеларгонію до гори корінням. Це робиться для того, щоб з коріння не так швидко виходила волога та поживні речовини, і пеларгонія могла якнайдовше зберігатися взимку. Перев'язую цей згорток там саме, де корінці, щоб нічого не переплутати, і було зручно її підвішувати. І виходить, що корінці у нас замотані добре, а там, де зелена частина, вони такі напіввідкриті залишаються. Ось таким чином ми підвішуємо будь-де нашу пеларгонію там, де невисока температура. Бажано, щоб у такому приміщенні температура не падала нижче, ніж мінус 1, але і не була вищою, ніж плюс 10. Спочатку, коли погода ще стояла більш-менш теплою, не було таких сильних морозів, як мінус 7 там вночі, я тримала цей пакуночок з пеларгонією в такому будиночку господарському, підвісивши його напроти вікна. Коли ж морози стали сильнішими, я перенесла цей пакуночок додому. Температура в приміщенні плюс 6 градусів, вона, звичайно, буде знижатися, і час від часу потрібно перевіряти пеларгонію, чи не потребує вона зволоження. Дякую за перегляд, всього найкращого!